З чого починається здоров'я? З руху. М'язів, суглобів, крові та лімфи, словом, життєвої енергії. Будь-яке захворювання – це перш за все ускладнення кровопостачання до органу. І ми це добре знаємо не лише від вчених та з книжок, а з власного досвіду. Життя – це рух, а рух – це Декрасин. Декрасин – це препарат зовнішнього застосування, що містить витяжки з цілющих рослин. Завдяки кислотній основі він має чудову проникливість до хворих тканин. Але ж концентрація соляної кислоти в декрасині не перевищує її природній показник в організмі людини. У мене на пальцях подагра. Сильно боліла подагра. Тобто пекли ці кісточки, також цілу добу на ногах з тими кісточками. Почала втирати декрасин. Прямо втирати пальчиками, ту кісточку масувати. Кістка лишилася, ну вже болів немає, взагалі немає. Декрасин створений на основі витяжок з виробою, материнки, глоду. Він містить ефірні масла, дубильні речовини та флавоноїди. Це чудовий препарат, це казковий природний тонік для зовнішнього застосування. Користуюсь їм уже декілька років. У мене був вибитий сустав лівої руки, великий палець. І зовнішньо втираю, проходячи такі курси втирання масажу легкого. І бачу покращення. Раніше я не могла цим суставом і цим пальцем рухатися. Чудовий ефект декрасину зумовлюється його здатністю зміцнювати судини. Та що найголовніше, найдрібніші з них – капіляри, що перешкоджає запалювальним процесам та покращує кровопостачання тканин. А відтак декрасин розчиняє солі і виводить шлаки з суглобів. Він очищує та омолоджує суглоби, усуває не тільки біль, а саму її причину. Декрасин реально ставить на ноги. Цей чудовий фітопрепарат декрасин допоможе запобігти всіляких негаразд. Будьте здорові! Життя – це рух. А рух – це декрасин. Доброго дня! Сьогодні ми хочемо вам провести майстер-клас по втиранню декрасину в домашніх умовах. Для цього нам треба необхідно мати стіл або якусь тверду поверхню для того, щоб людина на неї лягла. От у нас Ірочка сьогодні лежить, і ми починаємо з Марії Васильівною наше втирання. Невеличку кількість декрасина рівномірно втираємо, починаючи з нижніх кінцівок для того, щоб покращити кровопостачання, відток лімфи. Починаємо з пальчиків стопи, стопа і п'яточка. Декрасин – це є водно-кислотний настій. Туди входить звіробій, материнка, плоди і квіти глоду. Всі ці речовини, не будемо про них розказувати, вони мають чудодійну дію протизапальну, знеболювальну, навіть бактерицидну. Під час втирання і масажу ми сприяємо покращенню кровопостачання до тієї чи іншої ділянки. Можна перерахувати більше, ніж 100 захворювань, які пов'язані з захворюванням опорно-рухового апарату. І в цих випадках дійсно тут нам допоможе декрасин. Так як він туди входять ефірні масла, дубильні речовини, флавоноїди, це засіб декрасин нам допомагає покращенню кровопостачання, зміцненню судинної стінки, покращує приток крові, цим самим покращує регенерацію і трофічні прояви. Декрасин ми теж можемо використовувати як скраб для тіла, під час якого відкриваються пори, внаслідок чого, як кажуть в народі, виводяться шлаки, солі. Це можна використовувати при п'яточних шпорах, при остеоартрозах,
Навіть при цукровому діабеті, коли йде погіршення кровопостачання нижніх кінцівок, адже дикрасин покращує мікроциркуляцію. А при таких захворюваннях, як діабетична ангіопатія, ми знаємо, погіршується кровопостачання, погіршується мікроциркуляція нижніх кінцівок. Далі ми продовжуємо втирання дикрасину гомілки, переходимо на стегно. І хочу звернути увагу на наш кульшовий суглоб, який в народі кажуть тазостегновий суглоб. Починаємо втирання. Тут є така впадинка, на яку ми звертаємо увагу. І в цю впадинку ніжними, масажними, втираючи, навіть вбиваючими рухами, можемо втирати дикрасин трошки більше, ніж на інших ділянках. Основний, до чого ми прагнемо, втирання, вбивання, проникненню наших ефірних масел, флавоноїдів, швидкому проникненню. Рухи вбиваючі, масажні. Розігрівання, розтирання під час втирання дикрасину – це є і основний лікувальний ефект, який дає змогу покращити наш стан. Піднімаємося вище, проводимо масаж на тулубі, починаючи з поперекової зони. Під час цього розтирання покращується кровопостачання і можемо запобігти виникненню тих захворювань, які можуть бути в нас. Це і остеохондроз, і шеорадикуліти, і люмбалгії. Навіть те, що ми ведемо неправильний образ, спосіб життя, неправильні пози за столом під час роботи, носіння тяжких сумок, наші підбори, які ми вдягаємо, жінки особливо, дають перенавантаження на м'язи і на хребет. І от в даному випадку дикрасин покращує кровопостачання, знімає втому, знімає м'язеву напругу, покращує кровообіг, під час якого і покращує стан наших захворювань. Обез знеболює і знімає запальний процес. Так, піднімаємося до шиї, втираючими масажними рухами, розтираємо комірцеву зону. Після втирання дикрасину може з'явитися легке пощіпування. Це звичайний прояв дикрасину. Після втирання тулуба, поперекового грудного шийного відділу, ми переходимо на плечовий пояс і на верхні кінцівки. Враховуючи наші запальні процеси, які вражають верхні кінцівки, втирання дикрасину тут буде однозначно доречно. Починаємо з масажу верхніх кінцівок, втираючи масажними рухами, йдемо знизу до гори. Якщо в людини є підвищений артеріальний тиск, втирання дикрасину тулуба можна починати не знизу до гори, а зверху до низу, для того, щоб не піднімався артеріальний тиск. Продовжуємо масажними рухами другу кінцівку, враховуючи захворювання опорно-рухового апарата, остеоартрози, остеохондрози.
Іра лягла на спину. І ми продовжуємо масаж. Також знизу догори починається з пальчиків стопи. Я рекомендую людям, особливо люди з села, де вони працюють дуже тяжко, де у них загрубілі руки, до обов'язково вдіньте перчатки і не будете потім травмувати шкіру пацієнта, якого натираєте, ну, людину, яку натираєте. Наше завдання – захватити якнайбільшу площу втирання декрасину. Якщо ми найбільшу площу захвачуємо, більша проникливість декрасину проходить і настає кращий ефект посилення кровопостачання, регенерації нашої шкіри, наших м'язів, притоку крові. І так ми піднімаємося догори від стопи, гомілка і переходимо на колінні суглоби. Спочатку втираємо один колінний суглоб, захватуємо якнайбільшу частину шкіри і потім такими ж масажними рухами переходимо на інший колінний суглоб. Піднімаємося вище до кульшового суглоба, знов знаходимо впадинку, втираємо, тепер піднімаємося вище, переходимо на живіт, на животі ми втираємо декрасин ніжними рухами по годинниковій стрілці. За годинниковою стрілкою втираємо декрасин в живіт, що покращує кровопостачання, що покращує роботу нашого кишківника. Якщо це мужчина, то бажано натирати всю грудну клітку. Хай мужчині обов'язково всю грудну клітку, а якщо це жіночка, до побажання. Хоче вона груди втирати, так втирає, не хоче, не треба. Піднімаємося вище на грудну клітку, втираємо верхню поверхню шиї, ми не втираємо. Декрасинчик втираємо взагалі на маємо десь по часу 30 хвилин на весь основний наш курс масажу. Невеличкими порціями. Кожну частинку, кожну ділянку втираємо. Завтра нам Ірочка розкаже, який в неї буде прилив енергії. Сьогодні вона не змиває декрасин. Ми втерли декрасин, а сьогодні вона не змиває. Завтра вона прийде до нас і розкаже, який в неї прилив енергії, яка вона бадьора, радісна. Ну, це настане десь приблизно на другий день. Розроблені два методи використання декрасину. Перший – це основний метод використання декрасину, коли ми використовуємо декрасин, втираючи його на все тіло. І інший метод використання втирання декрасину – це локальне, коли ми втираємо декрасин поступово в ту чи іншу ділянку нашого тіла. Під час втирання декрасину ми отримуємо задоволення, прилив крові, прилив енергії, бадьорості. Чого бажаємо вам? Як на мене, Марія Васильівна, то найкращий метод – це використати основний метод втирання, а потім локальний. Рекомендуємо використовувати декрасин наш людям, так, від студентів, людям похилого віку, пенсіонерам. Так. Бажаємо, щоб ви були здорові і щасливі. Як будете здорові і щасливі ви, будемо щасливі і ми.